Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 156-та доба війни з Російською Федерацією. В Україні п'ятниця, полудень, про головні події на фронті і навколо поговоримо з Олександром Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, дивіться, ну хочеться одразу з якогось такого дайджесту міжнародного підсумувати тиждень. Бачимо ситуацію у Тайвані. Американці притягнули туди свій авіаносець. Хотів з вами поговорити про дуже цікавий факт, бо він стосується і нас, українців. Там відбулася подія, і навколо нього розгорілося останній скандал і останній конфлікт ось Тайваню, Китаю і США. Візит Ненсі Пелосі. Така є політикиня, це представник Конгресу Сполучених Штатів. Вона приїздила до нас, і тоді була бесіда, що це третя людина в країні, в Штатах, яка по значимості своєї і вирішує якісь рішення. І ми якось не передавали увагу цьому, вона до нас приїжджала. Ну, Ненсі Пелосі та й Ненсі Пелосі, в країні війна. А ось тут цікаво, що через цей приїзд у Тайвань американці притягнули авіаносця свого. Тобто вагомість цього приїзду відчувається одразу. І більше того, Китай сказав, що не потрібно приїжджати туди. Є материкові Китай, будь ласка, welcome to us, і будемо спілкуватися. В общем, навколо цього конфлікт, але хочеться у вас на останок тижня запитати. Ось ця вся історія так і залишиться на рівні бряцкання там авіаносцями, чи дійсно вона може перейти у якийсь конфлікт, бо бачимо ще загострення у Китаю з Індією. Індію, там індійці щось також підтягнули на свої кордони свої війська, ну і тут якесь таке загострення. Чи залишиться воно зараз так на рівні брязкання, чи дійсно ось переходить вже якусь іншу фазу? Авіаносець стоїть, справа серйозна? Насправді ніхто війни не бажає створювати якісь конфлікти нові, особливо у цьому регіоні. Тим більше, що в Пекіні дуже добре розуміють, якщо вони розпочнуть бойові дії проти Тайваню, особливо з приводу того, що візиту Ненсі Пелосі, ну, це буде в першу чергу дуже погано та для самого Китаю, тому що ми, як вже неодноразово казали, Тайвань – це не саме той острів, який можна взяти голими руками за 72 години, як дехто намагався там взяти навіть Україну за 72 години. Теж якась там дуже велика армія в світі. У Китаї теж сама проблема. Він дійсно досить потужний в мілітарному сенсі, але Тайвань – це зовсім не якийсь там острів а-ля Баунті. Там насправді дуже серйозна також мілітарна складова з як протиповітряною обороною, як з протикорабельними ракетними комплексами, які достатньо щільно захищають саме цей острів. Тому так просто підбиратися до цього острову не вдасться китайським ВМС. Це, по-перше, бо будуть використовуватись в першу чергу ВМС та авіація, будуть здійснювати десантування. А весь той десантний потенціал, який собі збудував для своїх ВМС Китай на протязі останніх 20-30 років, його буде знищено майже одразу, бо це потенціал Тайваню це дозволяє. Це ми зараз тільки кажемо про потенціал маленького острівка, такого як Тайвань. А ще у нього є союзники, знову ж таки, США. Тому, на мій погляд, в Китаї це дуже добре розуміють, а також вони розуміють ще й те, що якщо розпочнеться війна з Тайванем у нього, то одразу Китай отримує такі санкції, що економічна криза в економіці Китаю 2016 та 2018 року, коли банківська система руйнувалася в режимі 24/7 в КНР, та вони втрачали не мільярди, не десятки мільярдів і навіть не сотні мільярдів доларів, а трильйони насправді. Те, від чого, наприклад, Росія на собі навіть не відчувала за такий період часу, як на неї діють саме санкції на своєму банківському секторі. А ось така мильна бульбашка, як, наприклад, китайська економічна система, вона на собі це відчула у 16-му та 18-му році. Що буде, коли розпочнуться масштабні, більш масштабні санкції? Тому китайці, в першу чергу, вони використовують цю риторику, цю таку достатньо ура-патріотичну риторику,
риторику, в першу чергу, для внутрішнього споживача. А все інше, це вже ми розуміємо, що на якусь конфронтацію він не піде. З Індією така сама ситуація. Вони з Індією, там майже ці лайки з Індією у них кожного, мабуть, кожного року відбуваються якісь зіткнення, відбуваються якісь суперечки щодо територію впродовж кордону. Так само, як у Індії постійно якісь суперечки з Пакистаном, іноді навіть доходить до того, що вони застосовують артилерію або авіацію. А тому там це... Тібет, пане Олександре, там Тібет, я знаю, що навколо Тібету у Китаю з Індією. Китайці постійно хочуть Тібет також врятувати від когось. Я бачив їхні ролики, як вони туди прилітали. А індійці не хочуть, щоб тібетці врятували китайці. Ну, це така справа. Тобто я зрозумів, що не потрібно зараз чекати якогось фізичного військового дійсного конфлікту. Тобто це просто авіаносець, коли це як довіру внушає, розумієте? Це там багато зброї. Ну, але я так зрозумів, що Тайвані сама по собі не дасть китайцям. Ну, там, дивіться, тут така ж справа, вони можуть хвильово це робити, ну, але вгроблять весь свій парадний потенціал, от, який вони показували на ці хвилі. Ну, така справа. Давайте поговоримо ближче до нашого фронту, пане Олександре. Німці, тут контракт такий з'явився на 100 гаубиць. Не знаю, яких 100 гаубиць, 1,7 мільярди. Зараз майже неважливо, це євро, долар. В нашій країні так точно все зрівнялося. Як вважаєте, цікаве таке питання, ми бачимо складну ситуацію з політичною, логістичною Німеччиною, яка повільно дуже поставляє нам зброю, а тут контракт, і це було безкоштовна допомога, тут контракт на 1,7 мільярди, живі кошти. Як вважаєте, швидкість постачання зміниться чи ні? Чи все ось в рамках німецьких стандартів і продовжиться, там десь ми ці гаубиці отримаємо через рік? Бо я так розумію, їх тільки ще виробляти потрібно? Ми навіть не через рік їх отримуємо. Якби ми їх отримали через 2 чи через 3 в повній комплексі. Так, я вважаю, що все ж таки, ну, добре хоча б те, що вже хоч якийсь контракт заключено, так, що є якийсь хоч документ, тому що, ну, їм на нього можна спиратися, а не на тільки якісь там обіцянки, що нададуть, не нададуть, завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, а до кінця року буде. Ну, тобто це Німеччина, ми вже ці їх обіцянки чули. Це зовсім інша вже справа, це контракт, йде мова про САУ «Панзергаубиць 2000». Дуже добрі ці САУ, це дійсно так, вони досить високотехнічні та високотехнологічні, а вони використовують інтелектуальні боєприпаси, такі як «Смарт», на відстані до 30 кілометрів. Боєприпас це з якого, ну, від якого неможливо втікти. Неможливо сховатись та неможливо втікти. Якщо він обирає собі якусь ціль, то він її знищує, це 100%. Тобто це такий собі джевелін. Тобто зробив постріл та поїхав собі далі. А вже боєприпас сам собі вирішує, там, яку ці, що йому треба, як йому треба діяти, щоб максимально ефективніше знищити ціль. Тому, на мій погляд, це дуже добре, що нарешті це буде вже закріплено якимось контрактом. Але я все ж таки маю дуже серйозні сумніви з того, що ми будемо їх отримувати швидше. Ні. Ми все ж таки будемо їх отримувати повільно, згідно з якимось там їх процесами виробництва та інше. Ну, якщо до кінця року ми отримаємо ще десь 3-4 саме нових САУ «Панзергаубиць» саме з цього контракту, то це буде добре. Ну, подивимось, не будемо вангувати, подивимось. Дивіться, одна з важливіших справ, які зараз потрібно вирішити нам всім, ну, в Україні, це вивіз зерна. І ось, якщо я так все правильно зрозумів, то якийсь відбулася перехід в іншу фазу, бо Туреччина два човни військових і один підводний човен впустили, увійшли у наші води, у Чорне море. Я так розумію, що це ось та друга фаза конвоювання цього зерна, чи ні? Чи це ще не цей процес?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про країни, які безпосередньо знаходяться в Чорному морі, які є в акваторії Чорного моря, такі як Туреччина, Румунія, Болгарія, вони можуть використовувати потенціал свого флота для того, щоб здійснювати конвої. Тому що це йде мова вже не про якісь додаткові кораблі НАТО в Чорному морі та дію конвенції Монтро. Це вже безпосередньо йде мова про потенціал саме цих країн, які є в акваторії Чорного моря, і це їх право використовувати свій потенціал. Тому я не виключаю, що саме Туреччина буде здійснювати конвоїрування, та це воно так і буде, я впевнений. Також до цього може доєднатися Румунія та Болгарія, це їх право. Тому так, ми можемо казати, що це, ну скажімо так, тренування під початком конвоїрування саме цих маршрутів вивезення зерна. Ну, я так зрозумів, що інакше це питання не вирішити після ситуації з Одесою. І була ця бесіда у Ердогана з Путіним в Сочі. І якісь рішення були прийняті, бо про човни з'явилася інформація. Так, дивіться, дуже цікава інформація щодо втрат в авіації ворога. На сьогодні це 220 літаків і 190 гелікоптерів. Це за даними Генштабу ЗСУ. Пане Олександре, от цікаво, а взагалі авіапарк змінився ворога от за ці 156 діб війни? Що зараз, які в них літаки основні, на чому літають, на чому ми літаємо, як це виглядає? І які літаки показали цікаво, ну, які показали себе погано, ну, з їхньої сторони, які не виправдали надії їхніх, якщо такі були? Ну, а ми використовуємо зразки радянські ще, це винищувач Міг-29 та Су-27 в першу чергу. Це наші основні літаки, які ми використовуємо. Щодо росіян, то в першу чергу вони дуже часто використовують Су-34, це фронтовий бомбардувальник, який виконує в першу чергу функції як бомбардувальника по бомбардуванню об'єктів, а вже в другу чергу його можна використовувати як винищувач. Також вони використовують фронтові штурмовики, вони також фронтові бомбардувальники Су-24, що використовують, а не тільки нові Су-34. А також штурмовики Су-25, вони використовують Су-35, це винищувач, який вважається одним з найбільш в них із сучасних, але все ж таки ми розуміємо, що Су-35 – це глибока модернізація Су-30 того ж самого. До речі, і Су-30СМ вони використовують також досить часто. Тобто усю ту авіацію, яка усю ту номенклатуру, яка в них є, сказати, що якийсь з цих літаків себе проявив гірше іншого, не можу, тому що ну, взагалі вони вже всі відомі своїми вразливими місцями. Це, знову ж таки, їх можливості про виконання завдань саме в умовах, коли присутня щільна ешелонована ППО. А якби не було України ППО, звісно, були зовсім інші показники. Наприклад, як це було в Сирії, коли вони взагалі безкарно могли здійснювати свої завдання, знищувати об'єкти, громадські об'єкти, лікувальні заклади, цивільні будинки, багатоповерхові будинки та інше. А саме в Україні вони себе проявили не з найкращого боку. Чому? Тому що майже кожен з них. Чому? Тому що вони не можуть достатньо ефективно протистояти саме країні, у якій є ешелоноване ППО. Та їх знищення, воно відбувалося, коли вони знаходилися в нашому повітряному просторі. Майже кожного дня ми знищували літак або по декілька літаків одразу за рахунок нашої ППО або розрахунків з ПЗРК. Зараз вони намагаються в першу чергу використовувати виключно свій повітряний простір для нанесення ударів, а в другу чергу вони використовують повітряний простір тимчасово окупованих територій, де не присутня наше ППО, тобто знову ж таки не заходять в зону дії нашої ППО, а в третю чергу вони час від часу, але таки використовують повітряний простір Білорусі. Також для того, щоб наносити, не тільки проводити розвідку, а також, щоб наносити удари по території України.
Ми, я знаю, що зараз наших пілотів тренують, і там ще 100 мільйонів виділили Сполучені Штати Америки на пілотів і окремо. А Великобританія також про це казала. А на чому ми літаємо зараз? Міг-29 та Су-27, в першу чергу Міг-29 та Су-27, так. Взагалі, це основна бойова конячка в нас, це саме Міг-29 на сьогодні. Бо зараз йдуться також перемови, так зрозумів, про передачу літаків F-16, якщо я не помиляюся, на Україну сюди, до нас. Що це буде, дійсно. Хочеться, щоб це було скоріше. Ну, хлопців готують, тому не просто ж так хлопців готують. Дивіться, пане Олександре, втрати. За даними того ж Генштабу ЗСУ, на сьогодні, на п'ятницю, ми маємо 40 500 вбитих особового складу. В той же час, там відбулася така історія в Сполучених Штатах Америки, і ось там CNN, посилаючись на Лісу Споткін, каже, що це 75 тисяч, ЦРУ і МІ-6 кажуть 15 тисяч. Російська Федерація взагалі, я не пам'ятаю, там 1500 чи 1300, вони ось такі втрати заявляють. Допоможіть розібратися, що з цими втратами, де там армія Російської Федерації, де ЧВК, де мобіки, де найманці, де в'язні, багато цифр, складно розібратися. Справа у тому, що саме оці 70 тисяч, я так розумію, що це не вбитими тільки, а ще й санітарні втрати, тобто це поранені. Та якщо казати саме ось про ці цифри, то навіть вони трошки такі занижені, вони не відповідають дійсності. Чому? Тому що загальна кількість саме поранених вже перевищує 70 тисяч. Це окрім знищених. А більш ніж вже 110 тисяч – це загальні втрати, як пораненими, знищеними, так і безпосередньо ще полоненими, мають російські окупаційні війська за 5 місяців війни в Україні. Дуже на сьогодні важко підраховувати саме кількість поранених. А чому? Тому що якщо, наприклад, з знищеними окупантами якось ще зрозуміло, то з пораненими не зовсім. Або дуже велика кількість саме поранених, які помирають саме в лікувальних закладах, та вони не входять одразу до звітності. Дуже важко відслідковувати саме, які дані по знищеним окупантам, наприклад, після того, як він отримав поранення, та він помер вже в лікувальному закладі, тобто це ще плюс до 200-х, і чи є він 300-м. Але загальна їх кількість, вона вже перевищує саме поранених, вона сама по собі вже перевищує 70 тисяч. А тому ситуація в них з втратами досить там серйозна, вони не співають їх компенсувати. Справа у тому, що, наприклад, якщо на середину червня на території України було присутньо 108 батальйонів тактичних груп, як я деякий час тому назад казав про це, то на сьогодні на нашій території присутня 91 батальйонна тактична група російських окупаційних військ. Вони зменшились. Це не дивлячись навіть на те, що на цьому тижні 3 батальйонна тактичні групи росіян вони відновили свою боєздатність та повернулися в зону бойових дій, але все одно це менша кількість, аніж було півтора місяця тому зараз присутнім. Вони не встигають компенсувати втрати, вони не встигають своєчасно відновлювати боєздатність батальйону тактичних груп, тому що ми не тільки знищуємо велику кількість їх окупантів, саме які виходять з бою 200-ми, але ще йде велика кількість втрат саме поранених, саме 300-ми. Зрозуміло. Дивіться, така справа. Ось ми бачимо мости під вогневим контролем. Такі собі перспектива взагалі ізоляція угрупування херсонського ворога. І ось хочеться у вас запитати, пане Олександре, а можливо, і ми от намагалися з'ясувати логіку ворога, що він буде робити далі, а можливо така ситуація, що зараз ворог не може не доводити до свого особового складу, що з мостами вже біда.
біда, і ніякої евакуації ними не буде. І потрібно тримати позиції, бо потрібно тримати позиції. І цей наказ завідомо, він нелогічний, і він порозковий. Така можлива ситуація чи ні? Бо як вважаєте? Справа в тому, що це необхідно в повній таємниці тримати інформацію щодо мостів, що вони, що їх майже знищено, їх вони не придатні для виведення військ вже. Ну, якщо тільки пішим ходом, то це треба провести досить глобальну операцію по тому, щоб цю інформацію утримувати у таємниці. До того ж, ми бачимо, як вони намагаються будувати понтонні переправи. Почекайте, пане Олександре. Я хочу, давайте подивимося з вами оце відео і потім поспілкуємося, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Я рядовий 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони. Воїнська частина 12676. Дислокація Республіка Крим, поселок Перевальне. Зараз знаходжусь в Херсоні. Обстановка дійсно тяжела. То, що говорять, що Антоновський мост роботоспособен, і вдруг чого через нього будемо ходити, це все лож. Я вижу своими глазами, что мост уже есть в дырах и не выдержит даже КАМАЗ. А нам в это время говорят, стойте на позициях, ситуация под контролем. На той стороне реки стоят чеченцы, видел их флаги. Нам не дадут выйти, нас бросили. Надеюсь, это увидит уважаемый Шойгу. Ну, це можлива ситуація, чи це може, я так розумію, може бути і нашими ПСО? Ну, можливість і вирогідність такої ситуації, воно може бути так? Ну, насправді я не зрозумів, чому цей військовослужбовець російський, він не в повному екіпіровці, ну це інше вже. Окей, якщо ми кажемо про те, що вони намагаються це якось у таємниці тримати, як вони нові підрозділи будуть заводити на правий берег Херсонської області, якщо їм необхідно для цього через Дніпро проходити саме через понтонну переправу, а не через Антонівський міст. До речі, вже і залізничний міст, його також пошкоджено. Тобто в них немає можливості якимось інакше, окрім використанням понтонної переправи, перебиратися саме на правий берег Херсонської області. Що таке використання понтонної переправи? Ну, це логістично набагато складніше. Набагато складніше, аніж коли ми кажемо, наприклад, про використання традиційних мостів, особливо автомобільних. До того ж, ця інформація, вона як сарафани радіо, вона все одно буде розповсюджуватися серед військовослужбовців. А розумієте, в чому справа? Коли російські окупанти відправляли на остров Зміїни свої підрозділи, щоб там вони закріплювались та облаштовували всю інфраструктуру, було зрозуміло, що вони знаходяться постійно під обстрілами. Вони їх відправляли тоді, коли це вже було зрозуміло, що остров Зміїни знаходиться під повним вогневим контролем. Але виникає питання, якщо туди відправлялись якісь підрозділи, якщо звідти поверталися евакуйовані як 200, так і 300, а що наступні, які приїжджали, вони про це не знали, то, ну, це неможливо також якось у таємниці тримати, коли про це усі розповідають, усі телеграм-канали, усі новини, усі телеканали, навіть російські телеканали про це розповідають. Ну, як це можна тримати у таємниці? Тому цих людей, вони розуміють, що їх відправляють як самогубці. Вони самогубці, по суті, оці російські окупаційні підрозділи, які зараз знаходяться на правому березі Херсонської області. Тому що хтось щось там не знає, ну вони що, не бачили навіть телебачення федеральне, де демонстрували, що з мостом зробили? Чи вони не читають ось цих всіх російських воєнкорів, славнозвісних військових злочинців, які також повідомляють про те, що наносяться удари саме по Антонівському та по Дарівському мосту. Це неможливо скривати. Вони у себе таку історію розганяють, що вони все ремонтують дуже швидко і нічого не пошкоджено, ніяких основних опор і таке. Ну, така у них на 2 мільйони ось там у себе, на Рія десь, там ще на, у них все добре. Тому я і питаю, чи дійсно можлива така ситуація. А що з понтонними переправами? Ці всі цілі чи ні? Чи вже пішов рахунок?
Ну, понтонні переправи щодо Херсонської області, то на сьогодні я не можу сказати, в якому вони знаходяться стані інформації, я такої не маю. На цьому тижні було знищено на Донбаському плацдармі понтонну переправу в районі Ізюму. То на сьогодні так, справа в тому, що понтонна переправа – це ж не така монолітна якась структура, як, наприклад, Антонівський міст чи Дарівський міст. Достатньо двох, навіть трьох влучних таких залпів 155-го калібру, щоб вона вже перестала існувати. Ось і все. До того ж, вона не забезпечує того вантажопотіку, який необхідний для безпосередньо компенсації втрати цієї логістичної артерії, як, наприклад, Антонівський міст. Тобто передислокація, перегрупування, переміщення усього буде значно повільніше відбуватися, а допоки воно буде відбуватися, по неї можна буде влучити один, два, чотири рази, і все, її вже немає майже. Ну, більше, я думаю, що основну справу дійсно може зробити течія, і там достатньо одного пострілу, все, воно розривається, і течія робить неможливим далі пересування. Так. Особливо, якщо ми кажемо про Дніпро, це ж не Сіверський Донець навіть, а Сіверський Донець, ми бачили, що він зробив з російською батальйонно-тактичною групою, коли її було зупинено і форсування цієї річки. Ну, так, послухати нас, все логічно, ніякої паніки, але от все одно, я не знаю, звідки воно береться, нова лякалочка учора, серйозні, поважні люди, і все одно хтось їм кум-кума сказав, брат-брата, дізнався, що є така лякалочка, що ворога. Зміг зібрати 50 чи 100 тисяч десь там найманців, там якихось в'язнів, зеків, всіх підряд контрактників, і ось цю силу 50-100 тисяч десь тримає. Ось кадирівці там ці з шевронами на Київ, там це ж не просто так, кажуть вони. Це можливо взагалі от на сьогодні, на 156-ту добу, от зібрати таємно десь 50-100 тисяч і в якийсь момент піти страшним наступом? Чи це дійсно вже якась така пронайдальна лякалочка? Звісно, ні, це неможливо. Наприклад, ми бачимо, як сьогодні вони не можуть зібрати достатньої кількості не те, щоб добровольців, навіть найманців для того, щоб відправляти їх в Україну для компенсації втрат тих батальйонно-тактичних груп, які вже виведено з території України. Я нагадаю, більш ніж 25 на сьогодні батальйонно-тактичних груп та деяка кількість тактичних груп виведена з території України саме тому, що вони повинні відновлювати свою боєздатність. Деякі з цих груп, вони знаходяться на відновленні боєздатності вже майже 2 місяці. Тобто, якщо у вас є ці 50 тисяч людського ресурсу, чому ви не поновили боєздатність усіх батальйонно-тактичних груп досі? Інший момент. З травня місяця вони намагаються в районі Муліна сформувати 3-й армійський корпус. Там кількість повинна бути біля 15 тисяч. Вони з травня намагаються набрати усі 15 тисяч. Їм не вистачає людського ресурсу. Навіть зараз вони почали набір найманців, дійсно, у цей корпус. Вони одразу виплачують до 200 тисяч рублів разова виплата. Окрім того, що будуть отримувати там, звісно, вони зарплатню, все таке інше. Тобто намагаються вже грошима ось так якось мобілізувати ось цей ресурс якийсь. Але його не вистачає, цього ресурсу. Вони досі не можуть повністю зробити комплектацію підрозділів. В них є необхідна кількість техніки, бо її зняли з консервації, зняли з збереження, загнали у Муліно, вони сформували, все по техніці є, забезпечено. Одразу там більше ніж 700 одиниць техніки зібрали, а екіпажу нема, особового складу нема, підрозділи повністю нема комплектації.
Особливо нема комплектації, якщо ми кажемо про якісь вузькі спеціалізації, а не якісь рядові в піхоті. Тому я навіть не впевнений, що вони зможуть завершити до середини серпня. Ну, мабуть, до кінця серпня вони зберуть ось цей свій третій армійський корпус. Але допоки вони його збирали, скільки батальйонно-тактичних груп вже втратили свою боєздатність. Тому які 50 тисяч, тим більше, які 100 тисяч. Ні, дійсно, це якийсь все ж таки ура патріотичний такий фейк. Бо там, ну все, а може бути. Я так, ну і це ж неможливо приховати було б від розвідки там тієї ж ЦРУ, Міші, шість нашої розвідки, яка також добре працює. А наостанок хочеться зрозуміти, пане Олександре, от це зараз це максимум російської армії, ось її найкращий стан, чи це вже навіть вже так на спад пішов, чи буде якийсь ще пік, приток сил, я не знаю, там повна формація, там деформація, мобілізація часткова, пік того, що зібрали. Ось який максимум ми ще зможемо побачити у нас в Україні? Ну, насправді вони ще мають ресурс, щоб так чи інакше але компенсувати свої втрати і підтримувати хоча б оборонні дії. А Донбаський плацдарм їм ще вистачає, вони там накопичили цей ресурс для здійснення наступальних дій. Але ми бачимо, що навіть ці наступальні дії вони досить повільні та з часом вони взагалі зупиняться. А щодо інших плацдармів, то вони будуть утримувати оборону, вони будуть також накопичувати, особливо зараз вони будуть намагатися якомога більше відправляти підрозділів саме в Херсонську область, щоб забезпечити максимально довге її утримання в обороні. Та і все. А на більше вони не спроможні. Про якийсь масштабний глобальний наступ, якийсь там ривок чи щось таке інше а в напрямку Миколаєва, Кривого Рогу або Запоріжжя – ні, вони зараз на це не здатні. Не здатні вони на якісь марш-броски та таке інше. Наступальні дії можуть навіть імітувати і в Херсонській області, і в Запоріжській. Але в першу чергу вони будуть там тримати оборону. Але ця оборона вона буде поступово руйнуватися Збройними силами України. Розуміло, дякую, пане Олександре, за ці новини. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Мирних, спокійних вам вихідних. Дякую, слава Україні! Героям слава, а нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій!